За перші змагалися діти, юніори та дорослі. Чотири вікові групи: 2001, 2002, 99, 2000, 97, 98 – це юніори і 96 – дорослі. Разом зі спортивним досвідом борці могли отримати перепуску на всеукраїнські змагання. Будемо формувати збірну області до Кубку України, який пройде 8-10 травня у місті Києві. У кожного зі спортсменів власна тактика ведення бою. До слова, Андрію Шепетівки перевершити суперника допоміг удушливий прийом. Не була зайвою і дружня порада. Мені допомогли мої друзі. Вони мені підказували, що робити. То я за їхні поради виграв. У вихованці Академії «Дамаск» хмельничанина Артема комплекс прийомів. Завдяки їх вдалому поєднанню хлопцю вдалося перемогти. Тейкдауни, тобто прохід ножки, броски, за них дається більше балів. Я набрав 3 бала і далі я просто тримався, щоб не програти. Степан удосконалює спортивну майстерність у двох тренерів – Андрія Неділька та Дмитра Павлюка. Завдяки наполегливим тренуванням хлопець одразу визначив слабке місце непростого суперника і здобув першість. Суперник був дуже сильний, але він ударник, в нього більше було стойки. Ну, я це побачив і вирішив вести бій більше в партері, тобто боротися. В результаті хотів вийти 2 рази на бойовий прийом, але, як на диво, він суперник з нього вийшов, переміг по балам. Ще одному вихованцю Андрія Неділька, Олександру Шаровечок, стати переможцем допомогли ноги і китки. Бій пройшов дуже легкий, якщо чесно. Трошки тяжко, але нормально. З бистрим сходом. У підсумку кубок залишився Хмельницькому. У загальнокомандному заліку першість очолили спортсмени клубу «Комбат», друге місце посіли борці Академії змішаних бойових мистецтв «Дамаск», третє – вихованці клубу «Деражнянець».